знаходить Серхіо Агуеро цю передачу Де Брюйне. Агуеро падає, чисто грає. Пенальті. І ще один пенальті призначає арбітр у ворота Евертона. За фол Філа Ягєлки проти Агуеро. Мені здавалося, що Ягєлка чисто зіграв, але арбітр значно ближче до епізоду. Давайте дивимось повтор. Агуеро грає м'яч, Ягєлка грає в ногу Серхіо Агуеро. Він не встигає, це пенальті 100%. І знову Стекеленбург! І знову Стекеленбург! Він парирує другий пенальті в одному матчі. Серхіо Агуеро не реалізовує 11-метровий. Це неймовірно. Це просто неймовірно, Мартін Стекеленбург. Абсолютний герой. Так само, як Де Брюйне пробиває пенальті Серхіо Агуеро, і Мартін Стекеленбург